Друзі, вітаємо вас зі славетного міста-героя Чернігова, яке героїчно боронить підступи до української столиці. Патріотичний ютуб-канал про Україну, на якому опубліковане це відео, був заснований нами, чернігівцями. Кілька років поспіль ми створювали цікавий та пізнавальний контент про нашу державу, популяризуючи українську мову та культуру. Наше місто Чернігів зазнало нищівних руйнувань, лише невелику частину яких ви можете побачити у цьому відео. Окупанти обстрілюють лікарні, школи, дитячі садки та руйнують інфраструктуру міста. Скидають 500-кілограмові бомби на приватні та багатоповерхові будинки. Безжально нищать заводи, підприємства, мости, бібліотеки, храми та пам'ятники архітектури. У місті, яке вже довгий час знаходиться без електрики, води, газу та тепла, не вистачає столярів для того, аби робити гроби. Адже кількість жертв серед мирного населення вже вимірюється сотнями. Але, незважаючи на це, ми мужньо тримаємося. А Збройні Сили України, добровольці, тероборона та волонтери намагаються робити все можливе задля того, аби дати відсіч окупантам. Місцева влада, поліція, комунальники та рятувальники також працюють на межі своїх можливостей. Сьогодні, як ніколи, захисники чернігівської землі потребують вашої підтримки. Тому просимо вас про допомогу нашим мужнім військовим, які, немов атланти, тримають на своїх плечах небо над нами і не дають йому впасти. В описі під цим відео опубліковані реквізити волонтерів для збору фінансової допомоги. Усі зібрані кошти будуть направлені на закупівлю для чернігівських військових необхідного спорядження та обладнання – бронежилетів, дронів, прицілів, тепловізорів тощо. А також на гуманітарну допомогу жителям Чернігова, які залишилися в місті, зокрема на їжу, ліки, предмети гігієни, пальне для генераторів тощо. Обов'язково опублікуйте посилання на це відео на своїх сторінках у соцмережах та відправте його своїм друзям. Також поставте вподобайку та напишіть коментар під відео. Усе це підвищить вірогідність поширення цього ролику. Будемо щиро вам вдячні за допомогу місту-герою Чернігову та чернігівським захисникам. Також будемо дуже вдячні за розповсюдження ролику. Слава Україні!